Добрий день, дорогі учні та учениці! З вами Тетяна Іванюк на уроці геометрії для восьмого класу. Більшість із вас запускали повітряного змія, прагнули одягнути форму з логотипом улюбленої спортивної команди, захоплювались окремими марками машин, нестандартно підходили до дизайну власної кімнати. Ці об'єкти зображені на малюнках. Їхня форма паралелограм, у якого всі сторони рівні. Такий паралелограм називають ромбом. Ромб має давнє походження та особливе значення для українців. Українські вишиті сорочки вражають красою і багатством. Народитися в сорочці означає бути щасливим. Тож сорочка це не лише частина нашого гардеробу, а певна закодована сукупність енергій, що творять довершену та гармонійну долю людини. Однак не всі знають, що малюнки на вишиванках мають глибокий символізм. Скажімо, ромб пов'язують. Із плодючістю людини і землі. Він складається з двох трикутників, які символізують чоловіче та жіноче начало. Та найцікавіше те, що в праукраїнському розумінні три кути ромба тримає жінка як три кути оселі, а четвертий чоловік, який завершує цілісність. Ромб із крапкою посередині означає засіяне поле, яке для наших предків уособлювало добробут і достаток. Ромбоподібні узори вишивали на весільних рушниках та на весільному одязі молодої. Сьогодні ми досліджуємо ромб, його властивості та ознаки. Минулого уроку ми вивчали прямокутник і довели його особливу властивість, що у нього рівні діагоналі. Як і прямокутник, ромб це різновид паралелограма, тож має всі його властивості. На представленій схемі відображено зв'язок прямокутника та ромба із паралелограмом та їхні властивості. Перші п'ять властивостей паралелограма стосуються також і його різновидів прямокутника та ромба. Водночас, прямокутник та ромб. Мають особливі притаманні лише їм властивості. Так, у прямокутнику діагоналі рівні. Сьогодні ми дізнаємося про особливі властивості ромба. Пригадаймо властивості паралелограма, які водночас є властивостями ромба. Діагоналі у точці перетину діляться навпіл, тому АО дорівнює ОЦ, БО дорівнює Оде. Протилежні кути рівні кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Сума кутів прилеглих до однієї сторони дорівнює 180 градусів. Тобто кут Д додати кут А дорівнює 180 градусів. Протилежні сторони паралелограма рівні АВ дорівнює ДЦ, АД дорівнює БЦ, а для ромба за означенням усі сторони рівні. Діагональ ромба ділить його на два рівні трикутники. Ознайомлюємося з особливими властивостями ромба. Сформулюємо їх. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Діагоналі ромба ділять його кути навпіл. Дано. А, Б, С, Д ромб, у якому Аце і БД діагоналі. Необхідно довести, що Аце перпендикулярно до БД. Кут КуД дорівнює куту СБД, дорівнює куту АДБ, дорівнює куту ЦДБ, також рівними будуть кути БАЦ, ДАЦ, БЦА та ДЦА. Доведення. Оскільки АБЦД ромб, то АБ дорівнює БЦ, тому трикутник АБЦ рівнобедрений, оскільки АБЦДМ. Паралелограм, то АО дорівнює ОЦ. Отже, БО медіана рівнобедреного трикутника АБЦ. Тоді, за властивістю рівнобедреного трикутника, медіана також буде його висотою і бісектрисою. Отримуємо діагоналі АЦ та БД взаємно перпендикулярні, а кути АБД і СБД рівні. Аналогічно, діагональ BD ділить кут D навпіл, а діагональ AC є бісектрисою кутів A і C ромба ABCD і теж ділить їх навпіл. Аби встановити, що даний паралелограм чи чотирикутник є ромбом, використовуємо ознаки. Сформулюємо ознаки ромба. Паралелограм, у якого діагоналі взаємно перпендикулярні, Є ромбом. На зображенні у паралелограма АБЦД, діагональ АС перпендикулярна до БД. Отже, даний паралелограм ромб. Якщо діагональ паралелограма є бісектрисою його протилежних кутів, то цей паралелограм ромб. За умови рівності кутів, утворених діагоналлю АС та сторонами паралелограма АВ, АД, СБ та СД, отримуємо, що АБЦД ромб. Якщо у паралелограмі сусідні сторони рівні, то цей паралелограм є ромбом. Оскільки АБ дорівнює БЦ, а у паралелограмі протилежні сторони рівні, то отримуємо рівність усіх сторін, тож АБЦД є ромбом. Якщо у чотирикутнику всі сторони рівні, то цей чотирикутник є Ромбом. Отже, аби встановити, що заданий паралелограм є саме ромбом, використовуємо означення ромба та доводимо рівність усіх його сторін, або ж встановлюємо належність фігури, базуючись на певних ознаках ромба. Розв'яжімо задачі. Задача 1. довести, що висоти ромба рівні Дано а, Б, С, АБЦД ромб. У якого? АК — висота проведена до сторони БЦ, М — висота проведена до сторони ДЦ. Потрібно довести, що висоти АК та АМ рівні Доведення. Обидві висоти проведені зі спільної вершини А до сторін Б та ДЦ ромба АБЦД, трикутники АБК і АДМ. Рівні за гіпотенусою і гострим кутом. AD дорівнює АБ як сторона ромба, кут Б дорівнює куту Д як протилежні кути ромба. З рівності трикутників отримуємо, що АК дорівнює АМ. Оскільки у ромба протилежні сторони попарно паралельні, то довжина відрізка АМ. Це відстань між прямими АБ і ДЦ, а довжина відрізка АК відстань між паралельними прямими АД і БЦ. Отож немає значення, з якої вершини ромба проводимо висоти, їх довжини будуть рівними. Задача 2. Знайдіть кути ромба, якщо одна з діагоналей дорівнює стороні. Розв'язання. Нехай дано ромб АБЦД, діагональ якого АЦ дорівнює стороні ромба. Трикутник АБЦ рівносторонній, оскільки за означенням ромба АБ дорівнює БЦ та за умовою АБ дорівнює АЦ. Отримуємо. АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ. У рівносторонньому трикутнику рівними теж є усі кути. Величина кожного з них становить 60 градусів. Тобто кут Б дорівнює 60 градусів. У ромба протилежні кути рівні, тому й кут Д дорівнює 60 градусів. За властивістю ромба, сума кутів, які прилягають до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Тому кут С. Дорівнює 180 градусів відняти 60 градусів, отримуємо 120 градусів. Кут А дорівнює куту С як протилежні кути ромба. Тож величини кутів ромба 60 градусів та 120 градусів. Задачу можна було розв'язати й іншим способом, використавши властивість діагоналей ромба, що ділять кути навпіл. Задача 3. Кут ромба дорівнює 60 градусів. Знайдіть периметр ромба, якщо його менша діагональ дорівнює 10 см. Розв'язання. Нехай дано ромб АБЦД з гострим кутом 60 градусів. У попередній задачі ми з'ясували, якщо менша діагональ ромба ділить його на 2 рівні Рівносторонні трикутники, то один із кутів ромба дорівнює 60 градусів. Тобто ця задача є оберненою до попередньої розв'язаної. Сформулюємо обернене твердження. Якщо кут між сторонами АБ та БЦ ромба дорівнює 60 градусів, то його менша діагональ дорівнює стороні ромба. Доведімо це. Оскільки трикутник АБЦ. Рівнобедрений або дорівнює БЦ як сторони ромба, то кут BAC дорівнює куту BCA та дорівнює половині різниці 180 та 60 градусів. Одержуємо 60 градусів. Отже, трикутник ABC рівносторонній. Тоді менша діагональ ромба дорівнює його стороні звідси. АС дорівнює АБ, дорівнює Б дорівнює С дорівнює ДА, дорівнює 10 см. Периметр ромба знаходимо як суму довжин усіх його сторін. Врахувавши, що всі сторони ромба рівні, його периметр дорівнює 4 помножити на 10, що дорівнює 40 см. Сьогодні на уроці ми ознайомилися з ромбом і його властивостями та використали одержані знання у розв'язуванні задач. Наступного уроку ми будемо вивчати квадрат, його ознаки та властивості. Тож до нової зустрічі та дякую вам за увагу!